Всім привіт. Коротенький отчет. Третій день на вулиці Дубак. Сьогодні взагалі у нас 16 градусів. Чуть-чуть не пар з рота йде. Пчоли сидять по домам. Якщо тако вилітають, то по воду збирають. І десь на траві. Або отак на кришках десь вода стоїть. Коротше, далеко ніхто нікуди не летить. Ось хорошо буде, зараз видно. Кришка подовбана. І пчолки збирають воду. Далеко не летять. Усі по місту, тому що взагалі холод собачий. То була температура 35 валила. А зараз 16. Навіть основні сім'ї, ті, що здорові. Теж літають там одна, дві, три пчолки. Це мілочі взагалі не літає. Тут некоторі тільки. В основному сидять усі по домам, і там, да там пчелка. Це вам середина літа. По розвитку, звісно, теж зараз стопорнуть, тому що вчора дивився. Дивився в госпіталки, дивлюся, взагалі прийняли там з 28 маточників, тільки 4 або 10. Поліз в основній сім'ї, теж заглядую, виходить, матки ну, там, да там сіють, взагалі єлі-єлі. Коротше, ситуація. Печально. Зараз подивимося, що там по температурі. Тут у мене в епідоміку трошки тепліше. А так взагалі 16 градусів показує. Ну, на цьому показує 20. Ну, тут 16,9. Я тільки що з хати вийшов, так аж пар з рота йде. Ну, що, ще десь днів 3 таку погоду передають, а там уже потепліє. Теж всі пчолки все сидять вдома, ніхто нікуди. Ладно, всім пока-пока.